Ні польському шовінізму. Із таким гаслом свободівці та представники Нацкорпусу вийшли на акцію протесту під польське консульство у Львові. Невдоволення націоналістів викликав нещодавній проект змін до закону про національну пам'ять Польщі, в якому йдеться про заборону бандерівської ідеології. Зокрема, польські законодавці пропонують притягати до кримінальної відповідальності тих, хто заперечує злочини українських націоналістів та їхню співпрацю з Третім Рейхом. Зміни вже підтримали у польському Сеймі та Сенаті. Українське МЗС висловило занепокоєння. Однак протестувальники сподіваються на більш вагому реакцію влади, зокрема, з боку патріотичних сил у Верховній Раді. Подібні пікети одночасно відбулись під польськими консульствами у Києві, Одесі, Харкові, Вінниці та Луцьку. Ми не маємо допустити, щоб нам нашу історію писали ззовні. Чи це Варшава, чи це Москва, чи це будь-яка інша країна. У нас є наша національна свідомість, у нас є наші національні герої. І ми будемо захищати їх до останнього. Ми сподіваємось на те, що Анджей Дуда, також сеймі сенат Республіки Польща, поведуть себе адекватно і не будуть робити такий агресивний крок, який може поставити хрест на добросусідських стосунках Польщі та України. Детальніше про сьогоднішній пікет під польським консульством поговоримо у розмовній студії. Як ми анонсували, історик Михайло Галущак у нашій студії сьогодні. Доброго вечора, Михайле. Знаю, що акція націоналістів була сьогодні не поодинокою, не лише у Львові і у великих містах України. Чи є якась спільна заява і чи будуть націоналісти її узгоджувати з депутатами на загальнодержавному рівні? Так, це була не лише львівська акція, це всеукраїнська акція. Вона була проведена у всіх містах України, де є представництва Польщі. І, зокрема, була акція сьогодні в Києві під посольством Польщі. Депутати від «Свободи» і інших правих сил завтра внесуть цю заяву у засідання Верховної Ради. І ми десь надіємося, що таким чином ми трошки збуримо наш політичний бумон, тому що насправді теж все, що відбувається, якось виглядає, що він заснув. Виглядає якось, що, знаєте, колись під час українських визвольних змагань 100 років тому був такий термін, про якого жартома десь говорили, як вічне очікування на Захід, а в нас тепер якось виглядає, що у нас вічне занепокоєння західними нашими сусідами. А, власне, чи якісь вимоги до представників МЗС чітко сформовані від націоналістів? Бо зараз ми бачимо поки ноту занепокоєння, яку висловлюють МЗСники, а дії рішучих жодним чином не проявляються. Я думаю, в МЗС є достатньо важливі впливу для того, щоб задемонструвати свою позицію перед Польщею. Це є приклад той же з Ізраїлю, коли вони відправляють своїх міністрів в Польщу для того, щоб пояснити полякам, що потрібно робити, а що не потрібно робити. На жаль, що цього ми не бачимо зі сторони України. Все закінчується лише написанням якихось декларацій, які до нічого не приводять, а це радше виходить, що ці декларації не стільки для зовнішнього впливу, як для внутрішнього, щоб показати українським виборцям, що вони щось роблять. Але, як ми вже бачимо, з року в рік антиукраїнська істерія в Польщі нагнітає, і це є до певної міри наслідком бездіяльності української влади. Тому що, насправді, поляки роблять те, що ми їм дозволяємо. Я хочу, щоб ви подивилися, власне, підготовлену нами цитату прем'єр-міністра Ізраїлю, де вони в категоричній формі і засудили, і вже почали вживати певних дій. Закон є безпідставним. Я категорично проти нього. Не можна змінити історію і не можна заперечувати Голокост. Ну, власне, ми бачимо жорстку позицію Ізраїлю і вже своє занепокоєння висловило і США. Але чомусь Україна і далі мовчить. Ви вважаєте це своєрідне бездіяння, аби не піднімати якоїсь бучі в і так не зовсім простих відносинах україно-польських? Чи це просто така політика «Найсідіє воля Божа, хай буде як є, аби не гірше»? Я думаю, що це закладено в природі цієї влади, яка не ставить перед собою війти в історію, вона ставить собою мету, де нажитись. І, на жаль, ця влада не розуміє тої речі, що історія – це частина міжнародного іміджу. І як нас зараз будуть сприймати в світі, наскільки ми дозволимо полякам показати, які ми є нацисти, чи наскільки в нас є якісь злочини Другої світової війни є саме на українців, так це буде, так нас прийматиме Захід.
І це не тільки в цьому заключається ця проблема, але й в тому, що Польща може переслідувати українців, і не лише на території Польщі. Польща, як є члени Євросоюзу, вона може і піднімати питання про екстрадицію українців в країнах Західної Європи, вона через шлях навіть того ж Інтерполу. Тобто ми бачимо такі негативні якісь перспективи до України, які зараз відбуваються в Польщі, якщо це українська влада не дасть відповідь такої, яка має бути, то повторюю, що Польща зробить... Чи можемо ми говорити, якщо українська влада сьогодні не висловиться жодним чином і не покаже якихось певних рішучих дій про те, що в неї, в принципі, немає позиції як такої? Ну, звичайно, так. Українська влада повинна показати, тому що, знаєте, якщо в Польщі є піст, то жартома говорить, що в українській владі є пісуари. Це такі якісь менші брати польської влади, які тільки те й роблять, що ховають голову в пісок і вважають, що в цьому світі нічого не відбувається. Але, на жаль, політика Страуса, вона є безнадійною і вона до нічого доброго не приводить. Проблеми як лавини, якщо їх не вирішувати, то вони стають все більшими і більшими. Чи вважаєте ви, що такий польський шовіні сьогодні це все ж таки буде більше поразкою для Польщі, аніж для України? Ну, звичайно, це відкликнеться на Польщі, але чи це відкликнеться на ній, залежить від того, як на це будуть реагувати їхні сусіди. Польща будує зараз свою велику державу, Польща хвора на шовінізм, імперіалізм. Тобто, наприклад, ми от минулого року активно проговорювали руйнування українських церков, українських не церков, а пам'ятників на території Польщі, коли зруйновано вже близько 15 пам'ятників. Таке саме ми спостерігали міжвоєнний період, до речі, цього року ми вшановуємо 80-ті роковини з масового спалення українських церков на території Закерзоння і Волині. В 37-38 роках сотні українських церков були спалені або відібрані. Тобто тенденція більш ніж очевидні, щоб говорити, що теперішня Польща повертається до старої Польщі, і навіть люди також говорять, що це більше нагадує стару Польщу, яка робила пацифікацію українців, яка депортувала українців. Ми пам'ятаємо етнічну очистку з ознаками геноциду під час операції Вісла. Тобто в Польщі більш ніж достатньо злочинів, і я думаю, що українська влада повинна також у відповідь сказати на те, що робила поляки, що робили поляки з нами в минулих часах. Знаєте, буквально от вчора канцелярія прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького оприлюднила відеоролик англомовний, де загалом описала якісь події з польської історії і, власне, пояснила частково причину всіх цих змін і нововведень до закону. Я пропоную вам її подивитися. Заперечення Голокосту – це не лише заперечення німецьких злочинів, а ще один спосіб фальсифікації історії. Так само, як применшення відповідальності справжніх авторів злочинів і приписування її жертвам. Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі. Це виправдання, пояснення, чи для чого робити такі заяви? Ще англомовні, чи, я так розумію, щоб охопити більшу аудиторію сприймачів? Ну, в світі десь є такий образ поляка чи Польщі як нації, де були концентраційні табори, як нації, якої доволі часто в історії проявлялись антисемітські якісь настрої, погляди. Навіть ми ж згадуємо цього року ЗУНР. 100 років і в 18-19 роках на території Галичини, зокрема у Львові, були польські погроми євреїв. Тобто в них щось є таке всередині, і, очевидно, вони намагаються переписати цю історію. Але ми в цьому всьому повинні застановити, що ми не повинні їм давати цього, ми не повинні їм давати можливість нав'язати нам цю історію, тому що Польща хоче, щоб ми відмовились від УПА, від Бандери, але відмовитись від тих, хто захищав Україну тоді, під час Другої світової війни, відмовитись від УПА – це те саме, що відмовитись від захисників України сьогодні. І дуже важливо сьогоднішнім захисникам побачити, що Україна шанує своїх героїв, що вона не відмовляється. І ті десь захисники, які зараз захищають наші кордони на Сході, бережуть нас спокій і тепло, то вони повинні зрозуміти, що через років 50-100 їхні нащадки не дадуть знівечити їхнє ім'я, так як ми сьогодні не маємо дати знівечити ім'я бандерівців. Ну от і на закінчення, бо маємо обмаль часу,
Очевидно, що поляки дуже бояться загалом української символіки. І знаю, що минулого року на Бродівщині ви підняли червоно-чорний прапор і за це понесли неабияке покарання. Сьогодні ми ж можемо вивішувати в певні визначені святкові дні червоно-чорний стяг на усіх адмінбудівлях. Чи можемо стверджувати про те, що це наслідок ваших минулих дій? Ну, до певної міри, можливо, так, тому що після того, як мене заарештували в Гуті-Пінятській, коли мене тримала українська поліція, ми з хлопцями війшли у сесійну залу Львівської обласної ради. Було, власне, ми домоглися доручення від голови ради для того, щоб був розроблений цей проєкт рішення. І він був недавно все ж таки прийнятий і на території Львівщини, і навіть не лише на території Львівщини, але ми за допомогою депутатів-свободівців в інших містах і областях України цей проєкт рішення про червоно-чорні прапори буде прийнято. В деяких містах він вже і прийнято. Я думаю, що насправді бандеризація України продовжується, вона відбувається. Я думаю, що це добре. Бо ж знаєте, кажуть, що повага від інших націй починається від самоповаги. Ясмія, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, у студії спілкувалися з істориком Михайлом Галущуком.